Ще в червні родина пані Наталії втратила зв'язок з близькою людиною. Миколу Купчанського та ще двох закарпатських військових, котрі перебували в зоні АТО, взяли у полон. Про місце знаходження солдат родина майже місяць нічого не знала. Аби отримати бодай якусь інформацію, сім'ї військових звернулися по допомогу до обласного товариства Червоного Хреста. Віднеслися до нас співчуттям, помогли, ми позаповняли ці анкети. Вони подали розшук і дзвонили в обласний Луганський Червоний Хрест. Вони почали виясняти і сказали, да, дійсно такі хлопці були, вони поранені, їм була надана медична допомога в Луганській обласній лікарні. Служба розшуку при товаристві Червоного Хреста діє в Україні вже 12 років. Працівники організації допомагають відновити родинні зв'язки внаслідок надзвичайних ситуацій. Щороку більше сотні закарпатців звертаються по допомогу, аби з'ясувати долю рідних та відправити лист послання. Червоний Хрест надає допомогу. По-перше, це надає телефонні дзвінки для з'ясування, щоб зв'язалися з родичами. І надає послання Червоного Хреста, це лист особистого характеру. Представники організації кажуть, така послуга безкоштовна, відтак нею можуть скористатися всі, хто хоче знайти близьких. В тому числі й переселенці зі Сходу. Саме останні неабияк потребують психологічної та соціальної допомоги. Протягом 3 місяців обласне товариство звернулося понад 200 родин, які змушені були переїхати зі східних областей. Більше 162 родин отримали допомогу, це родин із Сходу України, і більше 40 родин – це родин із Автономної Республіки Крим. Масовість пішла людей, це в середньому біля 20 чоловік щоденно завітає тільки в обласну організацію Товариства Червоного Хреста. І стикаємося також із такою проблемою, що важко отримати, залучити товари для людей. Забезпечити усіх переселенців товарами першої необхідності в товаристві не можуть. В організації кажуть, запаси та ресурси вичерпуються, а людей потребуючих щодня стає все більше. Тож працівники організації закликають закарпатців не бути байдужими та долучитися до благодійної справи.